Надя не пам'ятала життя без своєї подруги Людмили. Скрізь і завжди вона була з нею. І в дитячому садку, і в школі, де всі роки вони сиділи за однією партою, навідували одинакові гуртки, брали участь у спортивних змаганнях, співали обидві у шкільному хорі. Дівчата любили одна одну, наче сестри. Всі поважали їхню вірну дружбу, захоплювались такими вродливими, розумними подругами. Після закінчення школи дівчата вирішили вступати разом у педагогічний виш. Батьки Людмили найняли репетитора для підготовки відповідних екзаменів. Запросили відвідувати заняття і Надю, найкращу подругу їх доньки. Мовляв, тоді і результат буде кращим, дівчата будуть разом повторювати завчини, підказуватимуть одна одній призабути. Звісно, що з репетитором вони розрахуються за обох, бо Надіна мама не мала такої можливості. В сім'ї, де помер батько, окрім Наді, підростало ще двоє дівчаток. І мати заледве зводила кінці з кінцями. Однак все пішло не за планом. Надійка вступила, а Людмила – ні. «Я щось зроблю з собою, Надійко, який сором! Боюся батькам сказати, хоч розумію, що батько міг би поправити цю ситуацію. Сама розумієш, з його авторитетом і статками. Мені жити не хочеться, Надю. Батько дуже суворий в мене. Тому й мріяла чим швидше з дому втекти, відчути смак самостійного життя», – заридала Люда і додала. «Я щось зроблю з собою, наковтаюся снодійних». Надя завмерла. Все її тіло наче облили кип'ятком. Що таке каже Люда? Треба рятувати подругу, але як? Вона почувала себе наче винною перед Людмилою і вже зовсім не раділа, що стане студенткою. «Не плач, Людочко, ми щось придумаємо, розглянемо інші варіанти, тільки не роби дурниць, не смій навіть думати про таке. Життя прекрасне, ми маємо бути щасливими. Я ж іще маю бути старшою дружкою на твоєму весіллі, чуєш?» Вона тепло пригорнула Людмилу. Через кілька днів, коли навідала Люду, Надя здивувалася її мажорному настрою. Це була зовсім інша Людмила. Не та розкисла, понура, яка говорила про суїцид, про те, що не хоче жити. «О, то ти, Надійко? Як добре, що ви разом вступили. Повір, я дуже рада, що ви з Людмилкою і далі навчатиметеся разом». Зі своєї кімнати вийшла Марія Петрівна, мати Людмили. Надя помітила злякані очі Люди, яка дала знак мовчати і нічого не могла зрозуміти. Що таке понавигадувала Люда? А можливо, справді змінився результат і вони обидві стали студентками? «Потім розповім. Мовчи, не розпитуй нічого», – загадково прошепотіла Люда. І тим ще більше заінтригувала Надю. Ох, та Людмила! Вона завжди вміла виходити сухою з води. Виявляється, вона відшукала неподалік від вишу взуттєву фабрику і вже домовилась про те, що їх обидвох приймуть на роботу. Мовляв, навіщо Наді здався той виш? Вона хоч уявляє, скільки коштів він потребує? А у неї одна мама і дві сестрички, які теж хочуть гарно одягатись і смачно поїсти. Її наука тільки погіршить фінансове становище їх сім'ї. А на фабриці вони зароблятимуть кошти самі на себе. Ще й батькам подарунки привозити будуть, нібито з підвищеної стипендії. Спершу їм вірити будуть, а коли дізнаються правду, не посміють сварити.
Вони подорослішають, самостійно ставатимуть на ноги, женихів собі знайдуть. Людмила впевнено викладала свій план перед подругою. Надя мовчала. Не знала, що сказати має. Вона так раділа, коли довідалась, що вступила. Завжди мріяла стати вчителькою. Як пояснить вона мамі свій вчинок? Адже ніколи не вміла брехати. Знала, мама завжди була проти брехні. Краще нехай гірка, але правда, казала не раз. І взагалі, чому Люда, не порадившись, вирішила за неї сама? Людмилу аж пересмикувала нерішучість Надії. Чому похнюпилась? Мала б подякувати, що і про тебе поклопоталася, уже й квартиру нам підшукала. Доросле життя нам лише на користь піде. Не хвилюйся, все буде добре, торохкотіла Людмила. Що ж, може, і права подруга, стала сумніватись Надя. Вона чула, що мама шукає додаткову роботу, бо ж навчання Наді потребує чималих коштів. Про це їй по секрету сказала молодша сестричка Вірочка. Згадавши це, Надя уже не сумнівалась в тому, що їй слід йти на роботу. Заробить грошей, а колись знову попробує вступати, можна і заочно. Права Люда. Хто, як не вона, старша донька, повинна попіклуватись матір'ю, допомагати їй. Адже рано, зоставшись вдовою з 3 малими доньками, вона дуже зістарілася. В усьому собі відмовляла, аби лишень в дітей все необхідне було. Тепер все по-іншому буде. Пальто нове, чобітки мамі купить, заставить у перукарню сходити і скинути нарешті чорну хустину. Мама ж насправді красуня у них, слід лиш причепурити її красу. Через кілька днів Надя з Людмилою писали заяву на роботу. Люда попросила начальство, аби влаштували їх в одну зміну і один цех. І з того дня завирувало, закрутилося у подруг нове життя. Вони швиденько опанували кожна свою операцію. Цех молодіжний, усі працівники майже одного віку. Дівчата не шкодували, що фортуна обернулася саме так. Якось зібралися вони додому на вихідні. Кожна везла гостинці додому. Ось і поїзд підходить. А в Надійки раптом обірвалися ручки у важкій сумці. Вміст сумки випав на перон. В очах Наді вмить появились сльози. Тремтячими пальцями стала піднімати гостинці, аби як кидати в сумку, рознісся гудок. І Люда застрибує у тамбур потяга, залишає її на пероні. Надя розгублено підбігає до кабіни потяга і благально кричить машиністу: «Прошу вас, зачекайте ще трішки!» Машиніст усміхається, згідливо киває головою. У вагоні ображена Надя не сіла поруч з Людмилою, хоч там і було порожнє місце. Як так могла подруга? Удвох вони б швидше впорались, але Люда їй не допомогла. І знала ж, що більше нічим було добратися додому, ще й ключ від квартири у неї був. Гіркий клубок підкотився до горла Надії. Не сподівалася вона такого від Люди. Не хотіла слухати її оправдання, коли зійшли на зупинці. Але, як кажуть, не буває зле, щоб не вийшло на добре. Через 2 тижні у вагоні провідничка, що перевіряла білети, простягнула їй папірець.
на якому було написано номер мобілки і одне єдине слово – Максим. Вас просили зателефонувати? Не тепер, краще завтра чи післязавтра. І лукаво посміхнулася. Надя збентежилась. Хто він, той Максим? І чому він сам не підійшов до неї? Чому вона не може зателефонувати йому у вагоні саме зараз? Може, це якась помилка чи злорадний жарт? Можна, зателефоную я, якщо ти не знаєш того Максима, то він нічого не розбере, мовила Люда. І вже хотіла відібрати номер, але Надя швиденько сховала папірець у гаманець. Розкусила вона цю хитрющу лисичку. Вдома Надя кілька разів брала в руки телефон, але ніяк не наважувалась набрати номер незнайомця, який уже знала на пам'ять. Була впевнена, це якась помилка, але цікавість брала верх. Тим паче вона розуміла, що слід телефонувати, коли поруч із нею нема Люди, і вона врешті зважилась. «Мене просили подзвонити, але я не знаю вас», – заледве витиснула із себе Надя і почула дуже гарний голос. Хлопець, що звався Максимом, сказав, що хоче ближче познайомитись із нею. Мовляв, відтоді, як вперше побачив її, вона не виходить з його думок, хоч навіть імені її не знає. Досі стоїть перед його очима картина. Вона підбігає до кабіни потяга і зводить догори свої прекрасні очі. «О, Боже милостивий, Максим! Це той машиніст, що виручив її у прикру хвилину!» Надії стало млосно на серці. Хлопець просить познайомитись ближче, йому висвітився її номер. Тож нехай Надя чекає дзвінка. Надя не могла довго заснути. У неї ніколи ще не було побачень. На відміну від Люди, яка ще в 6 класі цілувалася зі старшокласником, за що її соромила класна керівничка, яка підгледіла їх. Людмилі вирішила нічого не казати про Максима, бо та почне надокучати і слідкувати за Надею, це вона точно знає. Надя вже давно хотіла розповісти мамі про те, що вона насправді не навчається у виші. Вона не знала, що має казати щоразу, коли мама дивувалася, чому Надя не хоче брати продуктів з собою, адже всі студенти так роблять. А Надя, навпаки, додому повні сумки привозить. «Не обділяй себе, доню, прошу, бо скільки там у тебе тої стипендії? Пам'ятай, щоб добре вчитися, треба добре їсти», – казала їй мати. Надійка вирішила остаточно. Ось дочекається дзвінка від Максима, зустрінеться з ним і найперше розповість правду йому. Це буде як репетиція перед сповіддю мамі. Вона не може більше брехати їй. Так і скаже Людмилі. Одного вечора Максим зателефонував. «Хочу бачити тебе, Надійко. Чекатиму в парку при вході. Прийдеш?» Втомлена роботою Люда саме задрімала, і Надя, мов мишка, тихенько вийшла на вулицю. Ноги не слухалися її, а серце шалено стукотіло. Побачила здаля, що Максим йде їй назустріч. «Сонечко, до чого ж ти гарненька?» – мовив Максим, пригорнув до себе. Вони гуляли вечірнім містом, стояли на мосту, де внизу відбивались зорі у хвилях річки. І говорили. Максим порадив відкрити правду мамі, адже шила в мішку не втаїти. «Ти обов'язково станеш вчителькою», – заспокоював Надю. Правда, яку почула мама, довела її до гіпертонічного кризу.
Вона звинувачувала себе в тім, що Надя пішла працювати через те, що жаліла її, дбала про молодших сестер. Однак душа Наді наче звільнилася від великого тягаря. Плакали обидві. І Надя просила Господа простити її за брехню і підняти маму з лікарняного ліжка. Як добре, що у неї тепер є Максим. Красивий, співчутливий, щирий. Вони з нетерпінням чекали наступних побачень. Не могли насититись один одним. Ми обов'язково будемо разом. Ще трішки і засватаю тебе, Надійко, сказав Максим. Після цих слів Надя вирішила, що прийшов час познайомити Максима з Людою. Колись вона обіцяла Людмилі, що буде старшою дружкою на її весіллі, але відчуває, що станеться навпаки. Тепер подруги мало бували разом. Люда перевелася в іншу зміну через суперечку із старшим майстром зміни, тому й не знала нічого про Максима. «У тебе є хлопець? Чому досі мовчала?» Людмила від здивування широко відкрила очі. Звісно, їй цікаво глянути на Максима. Ох, ця Надійка! Тиха, як мишка, а в усьому випереджає її, Люду. Дісталося їй від мами, коли мама Наді розповіла про фабрику, про їхню роботу. На знайомство з Максимом Люда збиралась як на свято. Навела виразний макіяж, купила нові туфлі на каблуку. Так, наче це її побачення з Максимом відбудеться. Надійка заусміхалася. Ох, і підступна та Люда. Зовсім іншою була колись, як у школу ходили. Максим повів дівчат у бар. Запитав, хто чого бажає. Люда церемонитись не стала. Вибирала дорогі страви, гарне вино. Надя почервоніла. Їй було соромно за подругу. А Люда, вгадавши її думку, голосно засміялася. Ніколи не шкодуй грошей свого кавалера, тим більше машиністи добре заробляють. Я права, Максиме? Хлопець ніяково глянув на Надійку. Права, звісно. Весь вечір Люда привертала увагу на себе. Розповідала, що живуть вони з батьками заможно, великий дім є, машина дорога, тому працює суто для себе. Не так, як Надійка, яка, по суті, ніколи ніде не була і жодного разу навіть не бачила моря. Надя сиділа, мов на розпеченому залізі. Навіщо вона брала з собою Люду? Вона доливає і доливає собі вина і все більше плете казна що. З Максимом Надя зустрічалася через тиждень, згідно з графіком його роботи. Він розповідав їй про поїздки у далекі гарні міста, куди слідував рейсом. Обіцяв колись взяти Надійку з собою. А Люда кожного разу чекала Надю з побачення. Як Максим? Що казав? Чи справді одружитися хоче з Надійкою? А може, між ними вже щось було? Розпитувала. Казала, що радіє за Надю, а насправді планувала відбити від неї Максима. Сильно вже закохалась у нього. Якось Максим прийшов на побачення у піднесеному настрої. Йому, як кращому машиністу, керівництво залізниці запропонувало поїздку в Прибалтику, і він запрошує Надійку поїхати з ним. І хоч коханий запевняв, що вони скоро одружаться, дівчина не могла відважитись поїхати з ним.
Погоджуйся, Надійко, Прибалтика – це казка, особливо древній Талін. Ти не пошкодуєш. Врешті матимемо чудову можливість побути разом довше, наполягав Максим. Надя вирішила поділитись новиною з Людою, адже притаїти це від неї буде неможливо. Людмила уважно вислухала її. Чомусь скривила обличчя. Звісно, це тобі вирішувати, але ж ви іще не подружжя, щоб разом в готелі поселятися, розумієш? Надя розуміла. Дарма вона рахувала Люду легковажною, подруга права. Це і справді якось непристойно. Врешті, як пояснить матері, чому на вихідні не приїде додому? Можна було б щось вигадати, але вона більше не бажала брехати мамі. Та й чи відпустять її з роботи? Ні, слід просто забути про таку пропозицію. Наступного дня на перезмінці до Наді підійшла схвильована Людмила. В очах сльози, а в руках ручка і аркуш паперу. Прошу тебе, Надю, напиши мені заяву на відпустку за власний рахунок, бо руки не слухаються від тривоги. Подзвонила сусідка, що дуже захворіла мама. Мушу їхати. Не можу покладати таке на батька. Та й робота в нього відповідальна, розумієш? Приповідала Люда. Надія каліграфічним почерком вивела заяву. Люда, змахнувши сльозу, поставила свій підпис. Директор фабрики, де працювали дівчата, заспокоював її, дав відпустку на 10 днів, як вона й просила. Осяйна усмішка загорілася на обличчі Люди, коли переступила поріг прохідної. Яка наївна і нерозторопна та Надійка! Невже їй нічого не сказала цифра 10 днів? Саме стільки треба було на поїздку в Прибалтику. Вона навіть не здогадалася, що Люда вирішила схитрувати і поїхати з Максимом замість неї. Хлопець заполонив серце Людмили. Від його іскристого погляду у неї крутилася голова. Вона зателефонувала Максимові, сказала, що в Наді зламався телефон, і вона попросила її запитати, де і коли він чекатиме на неї. І взагалі, Надійка на роботі затримується, мусить трошки підігнати процес. Люда стала збиратися в дорогу. Приїхала до обласного центру, де на вокзалі чекав на Надю Максим. Широко розплющеними очима він втупився в Люду, коли та з'явилася перед ним на вокзалі з великою сумкою в руках. «А де ж Надя?» – спитав, затинаючись. Люда, усміхаючись, відвела Максима подалі від натовпу. Перескакуючи з думки на думку, стала вибачатися, що обдурила його. Вчинок її можна зрозуміти. Вона давно кохає Максима, але ніяк не відважувалась зізнатися в цьому. І тепер збагнула, що має неабиякий шанс довести, що кохає його сильніше, ніж Надійка, і ладна податись з ним хоч на край світу. У Максима нервово засіпалися повіки. Він наказав Люді повертатися назад. Вона розплакалася, благала не проганяти її. Мовляв, вона не заважатиме йому, не перекреслить його плани, а тихенько сидітиме у номері. Ти їх уже перекреслила, зіпсувала усе. Без Надійки я не поїду, закричав на неї розлючений Максим. Сльози горохом котилися по обличчю Люди. Візьми мене з собою, дуже прошу, я відпустку взяла, куди ж подітись тепер маю? Настав час відправки потяга. Спантеличений Максим взяв з рук Люди сумку, повів до потяга.
На вихідні Надя вирішила поїхати додому. Сумно їй без люди в дорозі. Заодно зайде до них, може, там потрібна якась допомога. Марта Петрівна, мама Люди, саме поралась на подвір'ї, коли Надя встала на воротах. Жива здоровісінька. Заходь, Надійко, скучно одній, чоловік у відрядженні. Швидше б Людочка повернулася зі свого відрядження. Якось так збилося все одночасно, сказала. Надя завмерла. У голові їй загуло, що таке каже ця жінка. Люда ж так безутішно ридала, що мама тяжко хвора. Надя гостинців їй усіляких накупило, як годиться, коли хворого навідуєш. Вмить страшна здогадка промайнула в голові. Людмила поїхала з Максимом. І ніби насміхаючись, попросила її власноруч написати заяву. О, Господи, як вона дозволила так надурити себе! У неї запаморочилося в голові, ватяними стали ноги. Заледве поснувала за Мартою в хату. Марта Петрівна з нотками гордості розповідала про те, що пишається успіхами доньки, що Люда отримала нагороду за сумлінну працю, поїздку за кордон, і що їй уже обіцяють дати направлення на вступ у виш. 10 днів здалися Надії вічністю. Як пояснить Людмила свій вчинок? І як же ж Надя не здогадалася, що подруга теж закохана у Максима? Вона уявляла собі щасливі очі Люди, її любощі з Максимом у комфортному готельному номері, і серце її краялося від розпуки. Людмила вийшла на роботу весела, засмагла. Мама виздоровіла, пояснювала здивованим колегам. На обідній перерві у їдальні сіла окремо від Надійки. То, виходить, я ще й винна, докірливо кидала Надя у її бік сумний погляд. За своє щастя треба боротися, а ти легко його відпустила. Чому не погодилась поїхати з Максимом? Отже, не кохала так сильно, як я, виправдовувалася Люда, коли вони повернулися з роботи. Невдовзі Людмила перебралася в іншу квартиру, щоб продовжити фліртувати з Максимом поза очима Наді. Надійка не могла повірити. Як Максим міг так вчинити з нею? Адже сам говорив про одруження, критикував легковажну і нахабну Людмилу, радив знайти собі іншу подругу. Надя дуже хотіла запитати його про це. Але він більше не приходив. Змінив номер мобільника і навіть рейс, щоб не бачитись, коли Надя потягом їхала додому. А через деякий час Люда вийшла заміж за Максима. Знайомі не могли збагнути, чому Надя не була старшою дружкою на їх весіллі. Та що там дружкою? Навіть запрошення не отримала Надійка. Гірко ридала в день весілля. Здавалося їй, що чує гірко дзвін весільних музик і бачить щасливі усміхнені обличчя Людмили і Максима. І серце краялося. Якось поділилася наболілим з сусідом Степаном. Він майстер на всі руки, добрий, щирий. Частенько заходив до них щось полагодити, перенести, адже їм бракувало чоловічих рук. Вже через тиждень Степан чекав Надійку на вокзалі. Взяв з її рук сумку. «Знаєш, Надю, я довго думав над тим, що ти довірила мені. Давай зійдемося і будемо жити разом».
Буду любити тебе і шанувати. Стану хорошим батьком нашим дітям. Що скажеш? Прострочив швидко, як завчений вірш. Надя замислилась. Розчавлена і знищена, вона розуміла, що Максим не вартий її сліз. Їй потрібно влаштовувати своє життя. І не слід чекати їй принца на білому коні. А Степан такий ніжний і добрий, і вона потрібна йому. Минав за роком рік. Надя зі Степаном влаштувалися на роботу в одну з обласних фірм. Виховували донечку Христинку. Надія намагалася бути Степанові хорошою дружиною, бо цінувала його порядність, турботу і глибоку любов, яку він виявляв до неї не красивими словами, а гідними вчинками. Надія часто згадувала Максима, його красиві слова, п'янкі поцілунки, і хоча його зрада досі пекла їй у грудях, все ж вона ні разу не пошкодувала, що вийшла заміж за Степана. У неї просто ідеальний чоловік, і вона щаслива, бо кохана і жадана. Одного вечора Христинка крутилась біля Наді і не відходила ні на мить. Надія відчула, донька хоче про щось поговорити, і не помилилася. Розчервонівшись, Христя мовила, що хлопець, з яким вона навчається у виші, освідчився і хоче засватати її. Розчулені до сліз Степан з Надією стали готуватися до зустрічі старостів. «Коли ж ти виросла, донечко? Для нас ти іще маленька», – погладила Христю по голові Надя. «А за тиждень вже будуть старости». Проте несподівана трагедія затьмарила їх щастя. Матір нареченого Андрія потрапила у страшну аварію. Лежала в реанімації, тож не до старостів тепер. «Мушу бути поруч з Андрієм. Уявляю, як йому важко. Він шукає донорів для мами, кров у неї рідкісна, 4-та група резус мінус. Утім, як у тебе, так, мамо?» – спитала Христя. Надія довго не могла заснути. Чому так сталося незадовго до зустрічі зі сватами? Христинка геть поникла, весь час плаче. Невимовний жаль і співчуття до майбутньої свахи стискали серце. Вона, мабуть, теж молода. Не розуміла сама себе. Вона ж не знає цієї жінки, ніколи її не бачила. І кров здавати їй лячно. Останній раз, коли здавала її для хворої дівчинки, знепритомніла. Але Христинка надіється на неї. Вранці стала збиратися, вірила, все буде добре, інакше не може бути. Зателефонувала доньці, щоб зустріла її, і пішла на автобус. Щось обірвалося Надії всередині, коли біля дверей палати побачила блідого сивочолого чоловіка, в якому впізнала Максима. «Де ти взялася тут, Надійко? Молив у Бога, щоб не зустріти тебе ніколи. Підло, жорстоко я поступив з тобою. Соромно було тобі в очі глянути. Доля відімстилась мені, біда за бідою у нас», – мовив він розгублено. «Мовчи, Максиме, бо ще діти почують, їм цього не треба знати. Тепер найголовніше врятувати твою дружину. Їй треба жити, нам усім треба жити заради наших дітей», – сказала Надія тихим голосом і попрямувала за медсестрою на забір крові. Коли Людмила підняла важкі від наркозу повіки, побачила поруч з Максимом вродливу жінку.
Щось знайоме здалося їй в усміхненому погляді, у пишних локонах русявого волосся незнайомки. «Хто ви?» – спитала ледь чутним голосом. Напружена пауза зависла у повітрі, незримим вужем стискала жінок. «Це Надя, наша сваха, вона врятувала тобі життя. Ти згадала, Людмило? Ви ж подругами були колись, ти мусиш згадати», – мовив Максим. Очима повними сліз Люда вдивлялась у Надію. Її обличчя засіпалося від хвилювання. Вона гадала, що вони ніколи більше не побачаться, і ось як їм довелося зустрітися. «Підійди ближче, Надійко, прости мені за все. І дякую за моє врятоване життя. Ти, довідавшись, хто я, могла б просто піти, і я тебе зрозуміла б. Але ти добра, завжди такою була. Дякую все-таки долі, що ми станемо родиною. Тепер розумію, чому ми хотіли одного чоловіка. У нас виявляється однакова група крові». А через 3 місяці у розкішному ресторані вибивала весільна музика. Сила селена квітів, кульок, бантів і яскраві, усміхнені, вродливі наречені Христина і Андрій, які ніяк не могли зрозуміти, чому так безутішно плачуть їхні матері. «Від щастя плачу, донечко, не хвилюйся», – заспокоювала доньку Надія. Та насправді не лише від щастя котилися сльози з її очей. Син Максима одружився з її донькою. Їхня несправджена доля втілилася в їх дітях. Хто б міг подумати таке? Адже Люда бажала, щоб вони ніколи більше не зустрілися. Максим зізнався, що і він цього хотів. Чому ж так тепло дивиться у її сторону? Ось і прямує до неї, просить у Степана дозволу запросити на танець. «Я радий, що тепер ми будемо часто бачитись. Ти стала ще красивішою, Надійко. Може, непомітно вийдемо поговоримо?» – шепотів він. Людмила, яка сиділа з краєчку з милицями, спостерігала за ними. Її серце рвалося на шматки, коли бачила, як гарно танцюють Максим з Надією. Легко, красиво, мов лебеді, пливуть у вальсі. Вона помітила, яким зачарованим поглядом її чоловік дивиться на Надю. Здогадувалась. У нього з новою силою пробудились почуття до колишньої коханої. Недарма, одружившись з нею, ще довго називав її Надіним ім'ям. Віднікувався, що просто за звичкою. Тоді у готельному номері сама звабила його. Переконувала, що в Надійки є вдома хлопець-сусід, інакше вона б без вагань поїхала з Максимом, так, як це зробила вона, Люда. Максим знову запросив Надю. Святковий настрій відлітає від Люди. Жаль стискає серце. Як їм жити тепер? Що сказати Максиму? Та нічого вона казати не буде. Намагатиметься жити так, як і раніше. Наче ні в чому не здогадується. Бо ж що вона, каліка, може зробити? Десь чула вона вислів «чуже щастя не моє». На жаль, це про неї. Стільки років вона уникала зустрічі з Надею, продала батьківську хату, переїхала в інше місто, щоб випадково не побачитись. Але доля знає свої правила. І нині вона жива, дякуючи Наді. «Надійко, давай вийдемо, поговоримо», – повторив Максим, обдавши її проникливим поглядом. Надя сповільнила ритм танцю.
А що воно дасть, скажи, Максиме? Ні, виходити я не буду. Відразу скажу. Не плекай надію, що будемо часто бачитись. В тебе є Людмила. Ти сам зробив свій вибір. Залишив мене за крок до весілля. Навіть не вибачився і нічого не пояснив. А в мене є Степан. Він не знає, що ти саме той, через кого я пролила стільки сліз. Не хочу, щоб він здогадався. Не хочу його засмучувати, розумієш? Він часто каже, що я його діамант. Але насправді діамант то він, мій Степан. А діамантами, Максимку, не розкидаються.